підтримували збройну агресію проти України та розповсюджували проросійський контент у соцмережах. На Дніпропетровщині СБУ викрила двох людей, які, за версією слідства, просували проросійську пропаганду. Так, мешканка Павлограду публічно підтримувала воєнне вторгнення та виражала захоплення політичним керівництвом Росії. А мешканець Новомосковська підтримував дії ворога та закликав звільнити Україну від нацистів. Співробітники СБУ викрили колаборантів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень обом фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України.